Добрий день, мене звати Яків, я є розробником даної сумки, компанія Scout Tactical. Сумка розроблялась для щоденного використання, для вашого EDC-набору, і в неї є опція носіння зброї і швидким доступом до нього. Інструктор МАТО побачив в ній свій потенціал, тобто сумка має велику площину, тобто площина, в принципі, схожа на інші якісь збройні плити. Тому відразу прийшла така ідея оснастити дану сумку м'яким балістичним захистом. Це перша перевага. Ну і друга перевага – це швидкість доступу. Вона дійсно швидко відкривається, що вам вже продемонстрував інструктор. Я думаю, зараз ми можемо з неї... Так, зараз ми її протестимо, повісимо, простріляємося з... набоєм 9х18 і переконаємося в тому, що дійсно вона тримає бойовий патрон 9х18. Куля 9х18 ПМ-овська. Спробуємо, тестуємо все. Як бачимо, є тільки вмятина, пробоїв немає. Ви бачите, сумка з тої сторони ціла. Ми бачимо, де куля зайшла і де вона зараз сидить. Дивимося. Зовні плита, м'який захист цілий, як ми бачимо. З цієї сторони є. Дуже кучно ви поклали, по-моєму, два просто в одну дюйму. Два в один зайшло і все одно не пробило. Так, пробиття нема. Пробиття нема, так що вона дійсно рятує життя. Зараз ми перевіримо, скільки нам потрібно часу, щоб відшпалити сумку, дістати зброю, дослати патрон в патронник і зробити два постріла. Дістали зброю, дослали патрон в патронник і зробили два постріла.